це стеклопластик, пофарбований автомобільною. А якщо машина в нього в'їде, вона розіб'є його? Ну, важко сказати. Богдан Тимченко відповідає за безпеку дорожнього руху у столиці. Разом з нами він оглядає останнє ноу-хау на київських дорогах. Основне їхнє завдання – змусити водія зменшити швидкість біля переходів. Основний був принцип, ну так як автор проєкту нам повідомив, що ці пішохідні переходи формувалися в тих місцях, де знаходяться школи, дитячі садки або лікарні. Та поки такі фігури у столиці явище не масове. Вони є лише в мікрорайоні Сирець. Натомість у Вінниці такі школярики чи не на кожній зебрі. Це перше місто в Україні, яке ще 3 роки тому почало їх встановлювати. Водії зізнаються, цей школярик таки змушує їх загальмувати. Перша реакція, ну, якийсь трішки острах, що це боковим зором, що справді людина. Ну, воно справді всередині якісь емоції такі викликає. Ой-ой-ой. Вони яскраві і вже попереджують про те, що є пішохідний перехід і, можливо, поява дітей. Натомість самі пішоходи зовсім іншої думки і взагалі сумніваються в ефективності таких фігур. Переходила вчора, не зупинилася, те, що й сигналили так, як то, що я винувата, що я проходила дорогу. В день, можливо, а вночі точно ні. Мені здається, треба поставити на них ці світоотражателі, бо вночі не видно їх точно. Неоднозначні думки і експерти. Одні кажуть, пластмасові хлопчики на зебрах у містах сумну статистику аварійності не змінять. Бо якщо водій місцевий, то до цих манекенів швидко звикає. І через деякий час на них зовсім не звертає уваги. Така людська психологія. Розумієте, кожна людина – це особистість. Тобто кожен, як воно сприймає, це, знову ж таки, ви самі говорите, що це по-різному. Натомість дієвими такі фігури можуть бути на великих магістралях, де постійний потік машин і швидкість дозволена понад 80 кілометрів. Ми вже бачимо в Київській області зниження ДТП на таких участках, там, де раніше було, там, наприклад, за год 15-20 ДТП з участі пішохода. На сьогоднішній день воно знижується майже в половину. А в столиці такої статистики немає. Та навіть більше, у Києві їх встановлюють, навіть не консультуючись з правоохоронцями. Мовляв, просто ставлять на прохання жителів. Необхідно побачити, як це все буде працювати і який ефект буде з цього. А зараз тому що це поки що ні, тому що ми ще тільки завершуємо встановлення. Після появи таких фігур у столиці цей досвід активно перехоплюють інші регіони. Та експерти наголошують, боротися зі швидкістю на дорогах треба комплексно. Нарешті встановити відео та фотофіксацію, посилити контроль і збільшити штрафи за перевищення швидкості. От тоді ефект не забариться. Олег Корнієнко, Людмила Цимбалюк, «Факти», ICTV.